Найбільше багатство України – родючі землі, відомі далеко за її межами. Маючи такий ресурс, держава могла б забезпечити гідний рівень життя своїх громадян, принаймні тих, хто живе і працює на цій землі. Українське село мало б бути заможним та процвітаючим. Замість цього земля стає предметом конфліктів та суперечок між населенням, владою і бізнесом. А тим часом села занепадають, руйнується їх інфраструктура та соціальна сфера. Яскравим прикладом можна вважати ситуацію, яка склалась у селі Петропавлівка Братського району. Ви все бачите, там ні дорог, нічого нема, клуба дітям нема. Сельського садика нема, тому що розвалений, клуб там взагалі розвалений. Діти ходять в бар вечором, а потім всі говорять, от п'яниці ростуть, а куди? Ми самі їх туди загнали. Виділили в тому році 100 тисяч на дорогу, і його віддали, там нічого нема. Де воно все це ділося, ніхто не знав. У місцевих жителів накопичилась низка претензій до орендарів, які працюють на території Петропавлівської сільської ради, та взагалі до процесу розпаювання земель. Проработала в колхозі 16 років, в дитячому садику проработала. Розпаювали землю, мені не дали землі. Потім написала заявлення на 2 гектари. Теж обратилася в сільську раду, сказали, нет землі. А подоорювали і балки порозорювали, все кругом, а 2 землі нема, 2 гектара нема землі. А такі, що поприїжджали, не живуть в тому, ні дня не робили в колхозі, їм і паї є, і по 2 гектара є. І в одному дворі по 2 пая є і мужику, і жінки по 2 гектара, і дітям, і всім на світі є. Що не так, так. А другим нема нічого. Значить, проработати в колхозі і в захисті я проработала 15 років. Нема ні 2 гектара, нічого нема. Я задав питання за дітей, ну, щоб дітю обов'язано мені дати землю 2 гектара. Ну, чоловік мені сказав, що повинні дати. А супруга пішла, заявлення написала, вони сказали, у нас землі нету. А куди йшла та земля? Ну, а дали її орендаторам, типу, оформляли на своїх дітей, на жін, на тещ. І тепер вже нашим дітям землі нема. Але найбільша проблема для жителів Петропавлівки – випас худоби. Шлях до сільського пасовища практично перекритий фермерами-орендарями. Коли була розпайовка, ми не розпаювали пасовище, а взяли його якби общим масивом. Потім сказали, що так нам. Потом нам что заявили, что надо это пастбище взять в аренду. Взяли в аренду. Выделили нам это пастбище в аренду в одном месте, в другом, в третьем месте. В конце концов, мы к этому пастбищу пройти, прогнать скот не можем. Так, ребята, не можем. Почему? Потому что прибрежная зона, наша река, по нормативам, прибрежная зона должна быть охраняема 50 метров, там осталося, якщо 5 метрів осталося, а то все приорано до самого берега. І прогнати ми скот не можемо. Воно засіяно. Орендатори заявляють, якщо я увижу хоч одну корову, пастуха морду наб'ють. Виділили нам там вон пасовище, позаорювали до самої річки орендатори. Нам нема куди прогнати. Хоч бери самоліт, нанімай і корови садити в самоліт і заганяй туди. Просто люди не могут, боится пастух прогнать. Как? Скандалим с пастухом ни за что, непонятно с человеком за что скандалим. Невозможно прогнать корову. Они уже до такой степени взорали вот эту прибрежную зону, что там даже рыбак уже на мотоцикле не может проехать. Это уже, ну это беспредел полный. Мы вот сейчас корову мы на пастбище на своем не пасем, а деньги надо платить по 60 гривен за голову. Мы пасем вот в каньоне. А на пастбище ми не можемо прогнати, тому що там позасіяли, поприорували, позасіяли до самої речки. За таких обставин селяни змушені пасти худобу на території заповідних земель Актовського каньйону. Ганяємо туди, бо тут фермери кажуть, якщо будете гнати, наша буде залазити в підсолнух, ми пастуха наб'ємо. Ну як тепер? Тепер уже ніяк. От там толчом корову злискав цілими днями і все. А що там засіяно? А там підсолнух, вон підсолнух там. Кукуруза, вон, подсолнух у них там. От берега должно быть 50 метров. Так, когда я был бригадиром, так и оставили 50. Они потихоньку приорали вот это все.
И теперь туда уже никак коров не проводят. А пастбище наше аж вон, вон где лесок, вот. Туда теперь добраться нельзя. Надо самолет купить и туда вывозить. Тут должно быть 50 метров, вот тут 50 метров. Ну, от речки 50 метров прогон. А тут подорали, тут что можно вот прогнать, там 20 метров. А туда дальше, оно ж вот так, понад речку до пастбища. Там вообще по 5 метров. Жители Петропавлівки намагались вирішити проблему власними силами. Сами ездили с землеупорядником нашим, ездили, ставили колышки, не колышки, а уже столбы хорошие закапывали. Толку. Спашка идет, эти столбы завалили и пашут, как и пахали. До того, как распаевывали землю, на каждом поле должна быть дорога, чтобы приехал трактор, там, проезжала корова, там, люди пошли рыбу ловить. Да. Сейчас этих дорог нету. То есть вот Вася на поле, а он зарал и дорогу со своим полем рядом. То есть засевают даже дороги зерном в свою пользу. Земля-то людская, а арендаторы, что арендуют, они вот это все и орают и все. Я работаю трактористом и знаю, что наши участки, наши паи должны быть размежеваны. Между участками должна быть межа шириной 6 метров, а посредине, на всю площадь, где находятся паи, должна быть посредине дорога шириной 12 метров. Я обращал внимание, ну, владельцев, чтобы... А их сохраняли эти, потому что я как тракторист буду отвечать за это. Мне сказали, распахивай, тебя это не касается, мы разберемся. То есть все это распахивается, никаких межей не установлено. На момент нашего перебывания у Петропавлівці сільський голова знаходилась у відпустці. Але нам вдалося поспілкуватись із спеціалістами сільської ради. Вони пояснили, що сьогоднішні проблеми були закладені ще на самому початку розпаювання земель. Петропавлівка паювалась набагато раніше, ми йшли пілотним проєктом по розпаївці, не все цей, а українець в нас паювався буквально 4 роки назад, уже до пуття, там паювалися і пасовища, і багаторічні насадження, і рілля, і оставлялися землі запасу, паювалися, хто паювався пізніше, паювався правильніше, бо залишалися землі для прогону худоби, землі дороги, землі загального користування. А хто йшов проектним, ну, раніше проектні оці, пілотні проекти з самого початку, то, звісно, розпайовка, як для Петропавлівки, трошки вона, ну, як на мене, ну, от, розпаювали, як то кажуть, ну, все. От як на мене, що треба було залишити землі, там, наприклад, більше для випасу худоби, залишити землі. От у нас був сад, його перевели, теж в ріллю розпаювали, хай би він кусочок лишався, ми б там могли щось. Ну, це таке, такі недоліки, які тяжко справлять і людям тяжко об'ясняти. Щодо договорів оренди, спеціаліст повідомила, що вони укладені згідно із діючим законодавством та виконуються належним чином. Договори всі заключені, договори всі під 3% з учетом індексації, виплачується все, у нас добросовісно платять, податки сплачують теж добросовісно, у нас, ну, нема заборгованості ніколи. Крім того, у сільській раді впевнені, що орендарі надають громаді суттєву допомогу. Дошку пам'ятну там дитині, що погиб, орендатори купили плитку, орендатори купили пісок, там привезли орендатори. Деяка краска, деякі, ну, до пам'ятних там, що от фарби ми на 6 тисяч брали, село красили, ФАП, пошту, водокачку, ремонт, провода, насоси у скважину погоріли. Ну, це все на світі, це все по суті робляться орендатори. В 2014 році за счет держави ми не купили, у нас не йшло фінансування. І все, що робилося в селі, це роблять орендатори. Ми спробували зателефонувати орендарям, щоб дізнатись про їх погляд на події у Петропавлівці. Ми можемо з вами якось зустрітися, щоб ми не в телефоні в бесіді взагалі розмовляли, якось більш цивілізованіше. Ви можете виділити нам час для цього чи ні?
На сьогоднішній день ні. З усіх підприємців, які працюють на території Петропавлівської сільської ради, з нами погодився спілкуватись лише керівник КСП «Українець». Щоправда, він орендує землю, 300 гектарів, поблизу села Українець, тому про біди петропавлівців говорити не міг. А от місцевим жителям надає посильну підтримку. Ораємо городи, завозимо воду, кому треба, даємо солому. Так виходить. Якусь соціальну сферу є у вас можливість підтримувати? Ну, соціальна сфера у нас тут практично зараз вже є, скажімо так, що немає в нашому селі. У нас немає школи, у нас був медпункт, який сьогодні не працює. Коли був медпункт, ми підтримували медпункт. Ми багато дуже років возили дітей своїм коштом в братське. Потім вже років останніх років 5 возить держава. Ну, ми там, коли в них немає палива, ми їм допомагаємо. Коли автобуски не може держава заправити, заправляємо ми. Рідко не буває так. У жителів Петропавлівки є своя точка зору на роль підприємців у житті громади. Виїхали к нам, бачили, які у нас дороги. Автобус нам, ну, нема нас куди возити. У нас кожен рік тільки зима. І одразу ж трасу замітають, нема чим її гарнути. Ну, тобто це велика проблема, щоб хтось сюди проїхати. Було таке час, що по 3 дні без хліба люди сиділи, тому що не могла машина сюди проїхати. Землю порозбирали орендатори, а на соціальні нужди села ніхто нічого не виділяє. Кожен живе для свого кармана і для своєї сім'ї. Непроста ситуація склалась із місцевою школою. Навчальний заклад невеликий, і утримання його нерентабельне для бюджету. Вирішити проблему забезпечення школи усім необхідним можливо за рахунок орендної плати. Свого часу школі при розпаюванні сільської землі було виділено близько 100 гектарів. При кожній владі була війна за цю землю. Тобто вона у нас тут знаходиться возле річки, прекрасне місце. Тобто... Вот сейчас последний арендатор, Хасенко, по-моему, у нее, они оформили прибывшей власти договор на 49 лет. Свои обязательства они как бы выполняют, ну, перед администрацией, но на нашу школу попадают там буквально какие-то копеечки. Для села втрата навчального закладу матиме непоправні наслідки, адже відомо, населений пункт існує, поки в ньому є школа. У меня маленький ребенок в первом классе, на то следующий год тоже пойдет. И в восьмом классе тоже ребенок есть. И мы не знаем, если столько земли школьной в аренде, и мы не можем добиться, чтобы те деньги с аренды, которые занимают, чтобы пошло на благо школы, и чтобы ее не закрывали, чтобы мы сами себя обеспечивали за электричество, там, за все остальное, то мы не знаем, что будем делать, будем детей своих дома держать. Жителі Петропавлівки впевнені, що місцева влада не виправдовує довіри, наданої громадою. Сільський совет нічого не робить. Совершенно. Там всі ждуть пенсії на сільському. Щоб давали государство гроші, платили, і ждуть пенсію, потихоньку йти на пенсію і все. А для людей взагалі ноль. Верха ніякі сюди не приїжджають, а сільрада тут у нас не працює. Вона що є, що нема. Так, між собою гриземося постійно, а сільради тут допомоги нема. Представники сільської ради заявили, що вони і гадки не мають про те, що люди настільки незадоволені. В нас ні скарб не зафіксовано від людей, ні письмових, ні усних, ніхто, щоб так щось цей. Багато землі, заповідник в нас Бузький, гарно, ми з ними співпрацюємо, ну, от по випасу худобі, по цей. То від громадян, ні письмових, ні усних скарг до нас не поступало, ні від одної людини, от скільки я роблю. Що стосується окремих порушень орендарями правил землекористування, контролювати їх сільська рада не в змозі. Повноважень у нас немає. Щось десь це. Ми можемо в межах села розібратися з городами, там, мусорниками. Це повноваження сільської ради. За межами села сільська рада повноважень не має. Вона має право здавати сводки, оце, брати, де хто розрахувались, не розрахувались, оце таке. І самі узнаємо, де хто що оформив, де хто що зробив. Звернення до правоохоронних органів району виявилось малорезультативними. Я хотел бы показать официальные запросы, которые у меня есть, которые обращались в прокуратуру по тому вопросу конкретно нецелевых использований земель, по вопросу
скажем так, бездействие органов местных советов по развитию инфраструктуры и по контролю за нецелевым использованием земель. На что нам дали ответ, что эта информация не есть публичной, и, окрім того, прокуратура району не є замовником Абуканаса, тому не може надати вам відповіді. То есть они не имеют никаких информации. Они говорят, что у них все прекрасно. Но мы сегодня все прекрасно видели и слышали местную громаду, которая все свои проблемы рассказала открыто и прозрачно. Активисты считают, что у такой ситуации единственный возможный шлях – это консолидация громады для решения своих проблем. Я хотел бы посоветовать всем расположенным селам, я хотел бы обратиться ко всем, не только Николаевской области, может, нас и услышат другие области, что сегодня необходимо объединяться, сегодня необходимо поднимать все свои вопросы. И по принципу того, что сегодня говорил Петр Порошенко о децентрализации, я не агитирую нашего президента, не подумайте, что это идет какая-то агитационная программа, ни в коем случае нет. Я говорю о том, что сегодня есть тот принцип, где мы можем выражать свое мнение, выражать через объединение, инициативные группы или через территориальные громады. Я хочу обратиться ко всем жителям сел, чтобы они лично поставили каждый свою мысль и вопрос на контроль того, может ли он войти в эту территориальную громаду или нет, и, по крайней мере, как минимум попытаться в нее войти, чтобы лоббировать свои интересы. Если это гражданин или местная громада не будет этого делать, а будет ждать снова непонятной какой-то территориальной громады, непонятно откуда какой-то возникшийся, непонятно как объединившийся, то мы снова получим разрушенные села, мы снова получим местные церкования, мы снова получим нецелевое выкористание земель.